Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Для лікування 7-літнього хлопчика, який був травмований під час вибуху газу 17 липня в Тернополі, та його батька, волонтери збирають кошти, а військові здають кров. А також у випуску про таке. На фестивалі гончарства у Тернополі 30 гончарів з України та Білорусі ліпили двометровий глечик. До Тернополя з'їжджаються гості фестивалю «Файне місто». Розпочнеться він завтра. До Тернополя прибули 28 дітей з Донеччини. Вони оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина» на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. А тепер про це та інше детальніше. Двометровий глечик з 11 до 19 години у Тернополі на фестивалі гончарства «Несвяті горшки ліплять» робили 30 гончарів з України та Білорусі. На його створення майстри витратили 360 кілограмів глини. Як ліпили вогняну скульптуру, бачила Богдана Сарабун. Робимо скульптуру, велику вогняну скульптуру. Це буде глек традиційної національної форми української. От. Ну, робимо методом старовинним ліплення. Це називається жгутікова ліпка. Ну, тобто робиться ковбаска така з глини і кольцями накладається, ліпиться. Буде біля 2 метрів висота. В Україні, я думаю, що ніхто не робив ще такої скульптури високої і вогняної. Ось печ. Печ є, і воно на печі зразу, зараз ми перенесемо це все туди і будемо далі на печі вже будувати, знизу підсушувати, і до суботи воно висохне. Дуже короткий срок, це, по-перше, треба висушити, і не можна зразу вигнати її вверх, вона буде опадати. Тому будемо ліпити, ну, по частинах, підсушувати, ліпити, і, ну, треба прикласти умінь всіх своїх, і щоб це все вийшло. Далі як поставимо туди, і отак потрібно. Він осідає. І можна зразу не сушити. А тепер палець. Опалюється спочатку легким вогнем 50-100 градусів, а потім розганяється до 1000. Спочатку ліпимо глечик на повітря, вже коли зліплений, він має просохнути. Ми обмотаємо його вогнетривкою плівкою і будемо підтоплювати на легкому вогні. А потім піч розганяємо до 1000 градусів. Пішло 360, ще не пішло, але в процесі якраз 360 кілограмів глин, шамоту. Це глина з піском. Сохнути він буде цілу ніч. Завтра ми будемо газом його сушити, тому що переважно такі роботи сохнуть до 2 тижнів. Тому що там дуже багато з шамоту пішло. А так як ми в суботу плануємо випалювати, то мусимо завтра газом його сушити цілий день. Надіємося, що погода нас не підведе. Зазвичай так буває, коли робиш одну форму, а глина якби підказує, що воно собі хоче. І йде вже в процесі імпровізації. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зліплений двометровий глечик сьогодні сушитимуть. Готовий виріб можна буде побачити завтра. Вшосте у Тернополі проводять фестиваль «Файне місто». Основна програма розпочнеться завтра. А сьогодні відвідувачі фестивалю почали селитися у 2 наметових містечках, які діють на території «Файного міста». Більше розповість Тарас Бурак. Фестиваль «Файне місто» розпочався. Сьогодні нульовий день. Люди заселяються в безкоштовне та платне наметові містечка. 7 сцен вже готові прийняти своїх виконавців. Я от не пам'ятаю, чи не мав бути такий, що... Тут ми будемо не жити, а тут ми будемо робити все, що робити не можна. От. Ну, якби оце наш побут весь. Очікувала класно,
всього, але думаю, що цього року буде трохи гірше. Очікуємо 16-18, можливо, навіть 20 тисяч. Ми готові інфраструктурно прийняти таку велику кількість гостей цього року. Не всі хочуть проживати в наметах, хоча ми облаштували дуже хороше одне з наметових, в якому ми зараз власне знаходимося. Тут є і безкоштовна вода, безкоштовні дрова, інше наметове праворуч від мене. Окрім того, ми працюємо тісно з хостелами, з готелями, з квартирами подобово. І цього року навіть підключили один з університетів для того, щоб розміщати наших гостей у гуртожитках. Для лікування 7-літнього хлопчика, який був травмований під час вибуху газу 17 липня у Тернополі, та його батька, волонтер Богдан Кіндій збирає гроші. Станом на 19-ту годину уже надійшло понад 45 тисяч гривень. Завтра Богдан Кіндій пообіцяв нам повідомити, які медикаменти будуть купувати. Також 8 військовослужбовців Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади здали майже 3 літри крові для переливання батькові та сину. Увечері волонтери і журналісти звернулись до нас із проханням про порятунок тата і сина, 7-річного Максимчика, які постраждали внаслідок вибуху газу в Тернополі. І вже на ранковому шикуванні військовій частині було зроблено оголошення, коли службовці, не вагаючись, погодились допомогти людям, які, власне, зазнали опіків. Самого ранку службовці прибули на станцію переливання крові і здали необхідну кількість крові для Максимчика і його тата Романа. Можливо, таким чином вдалося зберегти життя та здоров'я цих людей, бо ми, військові, як ні то розуміємо ціну життя кожної людини. В цих випадках люди доводять свою єдність не на словах, а на ділі. Адже як би нам цього не хотілося, чужої біди не буває. Ми телефонували у відділення обласної дитячої лікарні. Черговий анестезіолог Сергій Ткачук нам повідомив, що хлопчик залишається у реанімації, стан дитини тяжкий. У тяжкому стані і батько хлопчика, повідомив лікар швидкої допомоги Ярослав Головатий. Зазначу, газ вибухнув у квартирі на вулиці Пушкіна, 1. Сьогодні у Збаразькому районі на території села Івашківці потяг наїхав на чоловіка. На місце події виїжджала швидка допомога. Виклик до лікарів надійшов о 15:47. Чоловік помер до приїзду лікарів. Медики констатували, що травми були несумісні з життям. Загиблому було 49 років. Про це нам повідомила старший лікар швидкої Вікторія Андріусі. І сьогодні під колесами вантажного автомобіля у Кременці загинув водій мотоцикла – 24-річний шумчанин. Аварія трапилася близько 12-ї години дня. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У поліції також сказали, що водій автомобіля ЗІЛ-133, який належить місцевій пожежній частині, з'їжджав з дороги, повертаючи ліворуч. В цей момент вулицею рухався мотоцикліст. Він не встиг загальмувати і врізався у бік вантажівки. Внаслідок удару хлопець загинув на місці автопригоди. Обставини аварії встановлюють слідчі. У водія вантажівки взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Тернопільські козаки розпочали літній таборовий військово-патріотичний вишкіл. Стартували у Лановецькому районі в таборі «Лісова казка», де оздоровлюється 65 дітей. Отаман козацького коша Володимир Мусейко розповів, що до кінця літа репрезентуватимуть в усіх оздоровчих таборах області свій проєкт «Козацька Січ-2018». На спусковий крючок, знизу тримаємо. Прицілили, зробити вдох, видох. Ми зараз на локації, де вчать стріляти з пневматичної гвинтівки. Загін номер 9, дівчатка, тінейджери, це їхня назва, вони пробують себе у ролі стрільця. Удвоє в шеренгу станьте, щоб ви не путалися. Вдох. Я вмію стріляти. Їздила на багато різних змагань військових і там навчилася. На футбольному полі відтворюють змодельовану ситуацію, коли спецпідрозділ має знешкодити терористів.
На тій ротації ми показуємо тактичні навчання, як тримати правильно автомат, як від зриву уберегтися, як рухатися. Ну і трошки надає адреналіну, той дим, ці петарди для дітей. Ну, вони в захваті від таких навчань. Тарас Карп'юк вперше бере участь у такому вишколі. Мені неймовірно сподобалося. Я навчився тримати правильно автомат, тактику. Нас навчили правильно ходити, стріляти. На мою думку, для от таких хлопців, як ми, от 14-15 років, це важливо. Тому що от деякі от хлопці навіть після цієї практики, деякі хлопці навіть задумались над тим, щоб поступити у військовий коледж. Соломія Довгалюк з Білозірки Лановецького району приміряє захисне обрання снайперки і вирушає у засідку. Це снайперський костюм під назвою «Кікімера». Я зараз в ньому знаходжуся. Він для того, щоб замасковувати військових при війні. В цьому костюмі жарко дуже і зброя важка. То мені чимось жалко військових, що носять цей костюм. Ширині плеч. Ширині плеч. І оце нога вперед. Брат був на воєнному, але він на війну не пішов. Ну, вчиться. Хочу теж піти на воєнне і навчитися так, от, щоб вже не прийти і так не знати нічого, щоб от така от граната є, от, як нормально навчитися цілитися. І це інтересно як для хлопців, так і для дівчат. Можете бачите, 120-та міна. Вона заборонена в зоні АТО на сході, Мінському угоду. Козаки показують дітям свій арсенал. Назар Джугла, другокурсник з Баразького військового коледжу, розповідає їм, як поводитися зі зброєю, бути обережними, натрапивши на залишки снарядів чи гранати. Подзвонити в поліцію, повідомити батьків дорослих. Показати дітям, як вона є, яка війна виглядає, що це є небезпечно, щоб навчити їх насамперед, щоб якщо вони знайдуться в лісі, щоб вони його не чіпали руками, щоб зберігали техніку безпеки, щоб не було нечасного випадку. І зацікавити дітей, щоб показати, що це є, що воно в нашій країні відбувається. Ми веселі соколи, ми сильніші, ніж воли. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні до Тернополя прибули 28 дітей із Донеччини. Приїхали вони о 14:50 потягом. Разом із 16 школярами Тернопільщини діти відпочиватимуть та оздоровлюватимуться у таборі «Україна єдина», який діятиме на території санаторію «Барвінок» у Зборівському районі. На вокзалі зустрічала дітей зі Сходу і наш кореспондент Любов Гадомська. На пероні дітей з прифронтової зони очікують тернопільські школярі, які також відпочиватимуть у таборі, їхні батьки та волонтери. Ми на залізничному вокзалі у Тернополі. Буквально у ці хвилини на третю колію прибуває потяг, який везе до Тернополя школярів з східних регіонів України. Вони відпочиватимуть на Тернопільщині упродовж 14 днів. В загальному в нас буде 44 дітей, у нас будуть різні майстер-класи. Це і з глиною будуть вироби, і варіння мила, і розписування пряників, і буде вишкіл по і вишиванка, і розписування писанок. І ну, дуже багато цього буде, і вишкіл, і перша медична допомога. Тобто ми хочемо максимум, і екскурсії також. Діти прибули до Тернополя у супроводі двох педагогів. Враження дуже несподівано. Нас зустрічають. Це несподівано, мені так подобається. Вже перше таке такі враження, правду кажучи, словами не передати. Приїхавши сюди, я почуваюся безпечніше, ніж в Авдіївці. Зустріч навертаються сльози. Я думаю, що ми добре відпочинемо з дітьми і приїдемо додому всі задоволені. Прибулих з Донеччини супроводжують до автобуса, який відвезе їх до відпочинкового табору. Семирічна Мілана Клименко у Тернополі вперше. Я дуже хочу тут розслабитися, знайти нових друзів. Я думаю, що мені тут буде дуже класно. О 15:15 автобус з дітьми відправляється до місця призначення.
Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. До зустрічі!